Доброго вечора. Це підсумковий випуск новин на Апостроф ТВ у студії Олександр Бардін. Мої вітання. Спочатку дізнавайтеся про таке. Третій майдан чи переворот? Що всі хвилини діється в центрі столиці? Дивіться наживо. Запроваджують додаткові обмеження через новий штам коронавірусу Омікрон. В Європі посилюють правила в'їзду та продовжують локдаун. До яких країн вже дістався вірус? Виклик життю. 12 жінок із інвалідністю пройшлися фешн-подіумом, аби довести. Радіти життю можна незалежно від особливостей тіла. Урядовий квартал перекритий через акцію у центрі. За правопорядком стежать понад 4,5 тисячі силовиків. Учасники почали збирати ще кілька годин тому. На Майдані Незалежності встановили сцену. Яка обстановка, розпитаємо у нашого кореспондента Андрія Штангрета. Він працює на місці. Андрію, привіт. Тобі слово. Олександр, вітаю. Акція протесту, яка спершу починалася на Майдані Незалежності, зараз перейшла до офісу президента. І фактично вся територія на Банковій зараз заповнена людьми. І попри те, точніше через те, що через ковзанку тут загородили такою металевою огорожею, її досить мало місця, але люди все одно сюди приходять. І скажу, що прийшли сюди також і без перешкод. Попри те, що зустрічалися по дорозі кордони із поліцією, однак вони ніяк не перешкоджали для того, аби люди зайшли до офісу президента безпосередньо. І, зокрема, їхня головна вимога, про що говорили, це є відставка Володимира Зеленського, а також голови офісу президента Андрія Єрмака та його заступників. Сама акція протесту, вона почалася близько 7:00, люди почали збиратися о 18:00, і зараз всі прийшли під офіс президента. Тут на місці також працюють досить багато правоохоронців та бійців Національної гвардії, однак ніяких заворушень, принаймні, поки що не було. І, зокрема, організатори казали, що вона буде мирною акцією і називають її здебільшого екскурсією вулицями Києва. Єдиний такий момент агресії, який вони сказали, це закликали закидати копійками офіс президента. Я чую зараз такий дзеленчить там щось біля входу в офіс президента. Цілком ймовірно, це воно і є. Олександре, наразі це вся інформація. Ми залишаємося біля офісу президента і продовжуємо стежити за подіями. Дякую, це був наш кореспондент Андрій Штангрет. Наживо про ситуацію в урядовому кварталі. Множинне громадянство, економічний паспорт та підвищення зарплати. Президент України Володимир Зеленський звернувся до народу зі щорічним посланням. Звітував про те, що вже зроблено, та оголосив плани на майбутнє. Як главу держави зустріли у парламенті депутати та як реагували на його виступ? Анастасія Норісина розкаже. За президента проти олігархів. У футболках із таким написом «Слуги народу» готуються слухати главу держави. Гасло нашої президентської кампанії і парламентської кампанії, яке ми, власне, впроваджуємо в життя. Їм протистоять колеги з Європейської солідарності. У них свій дрес-код. Теж футболки, але з портретами Зеленського, Єрмака із запитанням, хто з них кріт. Крім того, депутат від ЄС Олексій Гончаренко приносить до Ради і своє послання президенту. Ви пропустите мене? А чому? Тому що ми не знаємо, що там стоїть. А ви перейдіть, будь ласка. Яка агітація? Під оплески народних обранців, урядовців, дипломатів та військових президент заходить до сесійної зали. Свою промову починає зі звернення до всього народу України, в тому числі населення Криму та Донбасу. Вперше від моменту окупації ми боремось за Крим не на бігбордах, а на всіх міжнародних майданчиках та зустрічах. Не лозунгами, а офіційними документами. Глава держави переконує, не боїться прямого діалогу з Володимиром Путіним. Ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. І сьогодні це визнали вже всі. Всі зовнішні партнери, всі зовнішні визнали, а деякі внутрішні це не визнають. Анонсує Володимир Зеленський множинне громадянство, але уточнює, отримати його зможуть не всі, лише ті, хто живе за кордоном. За його словами, це дозволить українцям з усього світу почуватися не діаспорою, а повноцінними громадянами України. Щоправда, не всі у парламенті вірять у таку можливість. Немає інших варіантів, окрім як змін до Конституції. Чи є 300 голосів у них хоча б на щось? Ні. Тому я думаю, що і цей закон залишиться ідеєю і не буде впроваджений на практиці. У «Слузі народу»
переконують, змін до Конституції не треба. Достатньо лише одного законопроекту. Будуть виключний перелік прав громадян України. Йде мова більше про економічні свободи, про економічний пас, щоб люди тут могли створювати бізнес, щоб люди могли, ну, тобто для підприємницької діяльності. Але будуть і обмеження певні. Зрозуміло, що якщо особа не проживає на території України, вона не зможе балотуватися. Той же самий паспорт буде, але буде виключні права. Не розуміють в опозиції і ще одного анонсованого законопроекту про економічний паспорт українця. За словами президента, на рахунках дітей будуть накопичуватися гроші від використання та видобутку надр. Не зрозуміло, по-перше, для кого це буде. Начебто те, що я чув по чуткам, що це буде для дітей, паспорт впроваджений для дітей, які народилися у 2019 році або пізніше. Можливо, 2014-го, але от головна теза поки що з 2019-го. По-друге, які самі гроші йдуть, від якої ренти? Можливо, це від ренти на залізну руду, тоді ж це 5 мільярдів, це не про що. У монобільшості виступом президента цілком задоволені. Основним словом цього виступу стало вперше. І цього вперше є досить багато, і обсяг, і власне змісти, і ці досягнення вони вражають. Країна не почула відповідей на головні питання, на питання, пов'язані з ескалацією на фронті, і як їх вирішувати, на питання енергетичної кризи і посилення залежності від агресора Російської Федерації, і на питання, яке сьогодні написано на наших футболках, хто з них кріт. Аналітики вже встигли проаналізувати виступ президента і підрахували, найчастіше він вживав слово «ми» аж 75 разів. Анастасія Норіцина, Олег Булах та Олександр Копиловський для «Апостроф ТВ». Протитанкові ракети, міномети та вертольоти США можуть надати Україні військову допомогу на тлі нарощення російських сил на кордоні. Про це повідомляють журналісти CNN. За їхніми даними, Міноборони США наполягає, аби українським збройним силам віддали російські гелікоптери Мі-17, які раніше планували доправити в Афганістан. Крім того, члени Конгресу пропонують запровадити щодо країни-агресора нові вагомі санкції, в тому числі проти президента Путіна та «Північного потоку-2». Втім, американці стурбовані, що їхня допомога може спричинити подальше посилення напруги у відносинах із Москвою. Посилюють правила в'їзду, продовжують локдаун та закликають до ревакцинації. Європейські країни запроваджують додаткові механізми боротьби з новим штамом коронавірусу Омікрон. Він вже дістався Данії, Австрії, Чехії, Франції та ще низки держав. А сьогодні перші випадки захворювань зафіксували і в Норвегії. Як Європа планує боротися з вірусом, мої колеги розкажуть. Новий штам коронавірусу Омікрон продовжує ширитися Європою і вже сягнув Норвегії. Підтверджений ПЛР-тест отримали двоє місцевих жителів, які нещодавно повернулися з ПАР. Ще до того, як країна посилила правила в'їзду. Хворі встигли сконтактувати з 30 людьми. Ще кілька десятків туристів з підозрою на Омікрон розмістили у карантинні готелі. Тим часом у Данії інфікований новим штамом коронавірусу відвідав концерти з понад 1500 фанатів. Хоча організатори заявляють, на вході перевірили паспорти вакцинації усіх відвідувачів, пропускали лише власників зеленого сертифікату. Тепер усіх учасників концерту закликають якнайшвидше здати ПЛР-тести. Через поширення штаму Омікрон низка країн оголосила посилення карантинних обмежень. В Австрії зафіксували різкий спалах захворюваності та продовжили локдаун до 11 грудня. Громадян закликають носити захисні маски та дотримуватися соціальної дистанції у 2 метри. Екскурсії у великих містах заборонені, а сувенірні лавки та розважальні заклади працюють лише до вечора. Роботі громадського транспорту та навчанню у школах нові обмеження не заважають. Правила в'їзду посилила Ірландія. Мандрівники, які прибуватимуть у країну літаком чи на судні, будуть зобов'язані показати негативний ПЛР-тест, паспорт вакцинації або довідку про одужання. В останні дні захворюваність в Ірландії знизилася, але залишається високою. Місцевих жителів попросили уникнути поїздок до південноафриканських країн. Посилює заходи для боротьби з пандемією Португалія, де показники вакцинації населення є одним із найвищих у світі. Влада повернула масковий режим. Відвідувати кінотеатри, ресторани, спортзали, готелі та інші заклади можна лише із сертифікатом про повну імунізацію. А от у Великій Британії нового штаму Омікрон не бояться. Тамтешній міністр охорони здоров'я заявив, скасовувати різдвяні вечірки Україні не будуть. Водночас громадян закликають ревакцинуватися та дотримуватися заходів особистості.
особистої безпеки. Європейська комісія запропонувала країнам-союзницям щодня переглядати умови подорожей. Головними механізмами стримування поширення вірусу там називають повторну вакцинацію та скорочення дії терміну ковід-сертифікату з 12 місяців до 9. Остаточні рекомендації Єврокомісія оголосить вже сьогодні. Олег Булах для Апостроф ТВ. П'яту добу сидять без світла та опалення. Потужний шторм Арвен знеструмив оселі 25 тисяч британців. Завдану негодою шкоду називають безпрецедентною. У парламенті навіть збираються залучити на допомогу комунальникам армію. У більшості будинків опалення вже відновили, однак майже 10 тисяч родин досі не мають електроенергії. Стихія вирує на півночі країни майже тиждень і вже забрала життя 3 людей. Їх розчавило деревами. Пориви вітру сягають подекуди 150 кілометрів на годину. Доля підготувала для них чимало неприємних сюрпризів, а вони стають на червону доріжку і знову кидають виклик життю. 12 жінок із інвалідністю пройшлися туніським фешн-подіумом, аби довести, що кожен заслуговує на щастя. Чиї вбрання одягли моделі, аматорки та хто спостерігав за шоу у глядацькій залі? Олег Булах розкаже. Позують, не приховуючи шрами, з гордістю демонструють вітіліго та впевнено дефілюють із механічними протезами ніг. Жодних косих поглядів чи зневажливих слів, лише гучні овації та щирі усмішки. Цим подіумом сьогодні крокують зовсім непрофесійні моделі, на перший погляд з ідеальною зовнішністю. А молоді дівчата та жінки, чиє життя назавжди змінив випадок. Я безмежно зраділа, коли мене запросили взяти участь у цій події. Усі довкола дуже щасливі. Ми прагнемо показати суспільству, що кожен, із ким траплялося нещастя, заслуговує на життя, має право бути частиною суспільства та є такою ж людиною, як і інші. Перед виходом на червону доріжку модели-аматорок фарбують професійні візажисти та одягають найкращі місцеві стилісти. Усе, аби учасниці шоу відчули, що вони зовсім не тягар, як самі часто вважають, а привід для гордості. Ми вигадали цей захід для жінок, що мають проблеми з фізичним здоров'ям, особливу зовнішність або ж хворіють на рак. Зазвичай вони відчувають себе інакшими чи непотрібними суспільству. Але ми хочемо показати, що це не так. Свої вбрання інклюзивні моделі демонструють під акомпанемент живої музики на фоні інтер'єру палацу 20-го століття. Дефіле супроводжують спалахи фотокамер. Усе як на звичних модних показах. Щоправда, замість світських левиць та гламурних селебріті у глядацькому залі друзі та родичі. Саме дочка допомагає мені бути терплячою. Я хочу донести і сподіваюся, мене почують. Не треба співчувати нам ні дітям, ні дорослим. Це нас тільки знищує. Ставтеся до нас як до людей, що зустрілися з бідою. Але дякувати Богові живі, тому що жалісливий погляд неможливо забути. В інклюзивному фешн-показі взяли участь 12 моделей із різних куточків країни. Захід присвятили боротьбі зі стигматизацією людей з інвалідністю та помилковими уявленнями про стандарти краси. Олег Булах для Апостроф ТВ. Свято наближається. У Києві відкриють 14 новорічних локацій. Їх розгорнуть на Софіївській і Контрактовій площах, а також біля Арки Дружби Народів. Прикрасити планують інші вулиці, а новорічні ялинки з'являться в кожному районі столиці. Головну ялинку України 2 роки поспіль визнавали одним із найкращих новорічних дерев Європи. Цьогоріч її традиційно запалять в День Святого Миколая – 19 грудня. Розслідування Навального, шоу-інтерв'ю із зірками та серіали. Google підбиває підсумки року. Компанія створила рейтинг найпопулярніших відео 2021 році в Україні. Але українського контенту виявилося небагато. Що дивилися і що слухали цього року наші користувачі – деталі у сюжеті. Інтерв'ю з зірками та розважальні відео – така десятка найпопулярніших роликів, які українці дивилися у 2021 році. Розслідування нині ув'язненого російського опозиціонера Олексія Навального очолило список. Палац для Путіна майже досяг позначки у 120 мільйонів переглядів і викликав резонанс у суспільстві. Представляете себе княжество Монако? Это маленькая, но все же отдельная страна. А здесь владение размером с 39 княжеств Монако. У відео фігурує мапа величезного помешкання російського президента. На ній можна побачити підземний льодовий зал, власне казино, театр, кабінет лікаря, навіть кімнату бруду та аквадискотеку. Відео породило багато мемів та пісень. Аквадискотека, аквадискотека. Зови мене на аквадискотеку.
по дискотеку. Другий за популярністю ролик – російська програма «Що було далі» із запрошеними гостями-акторами Антоном Лапенком та Олександром Гудковим. За задумом знаменитості розповідають смішні історії та терплять жарти коміків. Давайте, парні, все. Вона рветься! Акуратно. Рветься, мужики! Дуже не жалко! У рейтинг потрапили інтерв'ю з блогером Івангаєм та російським репером Моргенштерном, в'їзд якого на територію держави заборонений. Також в українському ютубі охоче дивилися дитячі програми та серіали. Окремо Google склав рейтинг найпопулярніших музичних кліпів 2021 року. Перше місце в Україні – «Лобода». 82 мільйони переглядів на композицію «Рідний». Слухали також Тіну Кароль, Макса Барських та Настю Каменських. Однак щодо пісень українською мовою, то у список потрапила лише одна – «Велбой Вишні». Олег Булах, Тетяна Пилипенко для Апостроф ТВ. Таким був підсумковий випуск новин. Ну, а прямо зараз ми будемо дивитися за тим, що відбувається у центрі столиці.